Тисячі українців цими вихідними нетерпляче чекали на створення єдиної української помісної церкви біля храму Святої Софії в Києві. Очікували на історичне рішення ледь не 10 годин. Згадаймо, як це було. 8 ранку на під'їздах до Софії ряди автобусів. Люди з українськими прапорами стікаються до прилеглих вулиць і стають у чергу на контроль з безпеки. Надіємося на те, що ми не даремно приїхали і все буде добре. Десь біля години. Десь біля години стоїмо, може і більше. Тим часом в дворі Святої Софії збирається духовництво. Під посиленою охороною на площу прибуває президент. На Софіївській дзвіниці священик Іван Сидор, який 5 років тому за часів Майдану підтримував людей дзвонами. Вже за участі президента в храмі розпочинають зустріч. Головує представник Вселенського патріарха з Константинополя, митрополит Гальський Еммануїл. Мова собору – англійська. Слава Богу, ви старт. Наступні 4 години триває напружена розмова. На порядку денному кілька питань. Рішення про створення єдиної української помісної церкви, її старту і обрання очільника. В храмі зібралися всі архієреї Київського патріархату, Української автокефальної та лише двоє архієреїв Московського патріархату – владика Симеон і владика Олександр Драбинко. Тим часом на площі люди зігріваються чаєм, моляться і співають. О 6 вечора архієреї завершують собор, обираючи з-поміж 3 кандидатів очільника єдиної української православної помісної церкви. Митрополітен Епіфаній. Епіфаній – новообраний голова єдиної української православної помісної церкви. Отосефалус Ортодокс Черча в Україні. Благовість людям на площі несуть уже новообраний владика Епіфаній та президент України. Слава Богу і слава Україні! Ми з вами зараз творимо незалежну Україну. І ця подія така сама важлива, як і референдум про нашу незалежність. Ви тут молилися, а ми там по-особливому відчували цю молитовну підтримку. І це настільки нас надихало, що ми подолали всі ті перепони, які були на цьому нелегкому шляху. Наступний крок, який остаточно легалізує створення єдиної української православної помісної церкви – отримання офіційного документа від Константинополя. Потомос, митрополит Київський і всієї України Епіфаній поїде вже на Різдво. Євгенія Мотрич, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ.